Експерименти над звуком та сенсами текстів. Саме цим у Кременчуці та за його межами відомий гурт про Bass & Hardy. Сьогодні у світ вийшов новий трек музикантів «Кропива». Як зазначив фронтмен гурту про Bass & Hardy Артем Ткаченко, для них принципово робити українську музику впізнаваною і залучати до композиції українські елементи. І слово «Кропива» було вибране не випадково. Це таке слово. По-перше, воно прикольне. По-друге, воно має дуже багато різних класних властивостей, там від того, що там вітамін С, до одяг з нього робили і так далі. Тобто для українців воно має значення. От, плюс кропива – це є військова програма. Таким чином ми робимо відсилку до того, що наші часи, ми живемо зараз, тут і зараз, і не уводимо глядача в якісь рожеві думки і сни. Тобто різна музика може бути. Цей трек саме такий, тобто більш реалістичний. Над створенням треку «Кропива» і кліпу до нього працювала велика команда. Завдяки їхнім зусиллям та креативності українці можуть почути нову композицію та насолодитись динамічним візуальним втіленням. І кліп тому такий ми також відзняли. Все те, як насправді зараз відбувається, те, як ми живемо, те, як люди живуть, те, як кожен там проводить свій час. Я хочу подякувати всій команді нашій за те, що вона витратила стільки часу на це все і дуже класно спрацювали всі, дуже професійно. Також хочу подякувати всім, хто доєднався і взагалі допоміг просто в цьому проєкті, тому що дійсно багато локацій, багато всього. І в нас була наша Кременчуцька акторська школа приймала участь, діти, за що їм я, безумовно, вдячний, їх керівнику, за те, що вони так погодилися на цю історію, тому що це, справді, нестандартна історія. Крім того, сьогодні гурт про Bass & Hardy презентував свою нову роботу на телеканалі М1. Презентація пройшла в Міністерстві прем'єр. Я вам скажу чесно, ми виходили вже в ефір, я був особисто в ефірі з презентацією іншої роботи, але не був в студії, тому що це був ми за кордоном були, і було включення, як сьогодні з вами. Зараз сьогодні був перший раз в студії. Я вам скажу, дуже класна атмосфера. Там було дуже багато дзірок. Була і Цибульська, і була і мама Ріка. І я дуже був всіх радий бачити. І така атмосфера була дуже, насправді, добра, класна така, знаєте, відверта. Кліп на пісню «Кропива» вже доступний на YouTube. А музиканти продовжують працювати над реалізацією свого плану. За рік випустити 12 треків і кліпів до них. Дуже багато матеріалу назбиралося. І я вам відкрию секрет, що той матеріал, який назбирався, ми його продивляємося, і він надихає ще більше створювати новий, тому що багато з'являється різних думок, і багато з'являється, доробити, переробити, що ще. І отак ми зараз і робимо, тому що ми не стримуємо цю емоцію і пишемо музику. Тому, будь ласка, слухайте, дивіться наші кліпи, далі буде. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.